Всім привіт! Мене звати Олеся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. Щось дуже давно я не підключалася до вас обличчям в кадр і вирішила нарешті нагадати вам, як я все-таки виглядаю. І хочу вам розповісти про деякі свої просування на даний момент. Зараз ми на календарі маємо 9 травня і що ж я вже встигла зв'язати. Всім привіт! В мене 9 травня і я вам хочу показати свої просування на даний момент. Хочу сказати, що я тут на останніх порах встрибнула ще в один марафон. Це марафон не український, він іноземний, Free Call Amigurumi називається. І з цього марафону я хочу зв'язати буквально декілька іграшок, але мені потрібно поспішати, бо там перші етапи приймаються лише до 12 травня, тобто до цієї неділі. І одну іграшку, перший етап я вже відв'язала, зараз вам покажу. Я вже скинула майстру фотографію і отримала другий етап. Він фінальний і буду його в'язати вже потім, як в мене буде час. Це буде котик, плюшевий котик. В першому етапі було відв'язати 4 лапки. Ось я відв'язала, вони в'яжуться всі однаково. І я почала вив'язувати животик. Далі мають лапки вже приєднуватися до тіла і вив'язуватися саме тіло. Значить, в'яжу я із пряжі. Це в мене Himalaya Dolphin Baby, колір 80330. Вона, бачите, така гірчична. А молочний колір це в мене Візель Baby Smile, колір 02. І що ще я скажу за цього котика? Я нещодавно, як була в магазині Candy Yarn, розговорилася там з одною покупчиною, вона також в'яже іграшки, і вона сказала, що вона плюшеву пряжу в'яже гачком 3. Я то плюшеву, таку от стандартну метражом 120 в'яжу або 3, або 3,5, або 4, і вирішила спробувати зв'язати трієчкою. І ось саме цього котика я в'яжу трійкою. Полотно виходить, звичайно, значно щільніше, таке тугіше. І, відповідно, сама іграшка має вийти трішечки менша. Мені цікаво, це такий експеримент. В принципі, мені подобається, як виходить. Побачимо кінцевий результат. В принципі, ще одною причиною, чому я вирішила в'язати трійкою, я хочу вкластися точно в один моточок цієї гірчичної пряжі. Тому що в мене іншої немає. В принципі, по майстер-класу там було написано, що одного моточка має вистачити, але, я так знаєте, про всяк випадок краще перестрахуватися, бо в мене лише один моток. Значить, це мій перший розпочатий процес цього тижня. Далі, давайте вже розпочала про цей марафон, розповім ще, яку я іграшку планую в'язати. Там ще є коалка. І її я хочу зв'язати, ось я вже підготувала пряжу, я буду в'язати з Dolphin Fine. Це пряжа, яка по метражу менша, ніж класична. В класичній 120, тут же ж 170, якщо я не помиляюсь. Тут взагалі 175 метрів на 100 грам. Буде ця коалочка, у мене основний колір оцей сірий, це колір 80510. Додатково я буду використовувати молочний колір, це 80506. І ще в неї має бути сукня. І сукню я планую в'язати ось таку от жовтеньку. Це в мене пряжа Yarnart Velour, колір 844. По метражу, вона 170 метрів на 100 грам. Але ви знаєте, вона значно тонша. Трошки, мабуть, шаржувала етикеткою, потім її вставимо. Але вона значно тонша, ніж Dolphin Fine. Ось так. І на дотик, мені здається, вона тонша, і візуально виглядає тоншою. Тому я не знаю, в мене, в принципі, Dolphin Fine ще є червона і є синя. Можливо, я заміню і зроблю суконьку іншого кольору, але мені вона чогось бачиться саме в жовтенькому. Побачимо. І в'язати я планую гачком 2,5. Ось це буде ще один мій процес, який я хочу розпочати до неділі. Там потрібно вив'язати верхні лапки, нижні лапки і тіло до голови. Тобто, в принципі, є чим зайнятися. І ще я продовжую в'язати своїх ведмедиків. Одне тільце. Це в мене вже було готове на минулий тиждень.
І я зв'язала ще одненьке. Бачите, ще навіть не сховала ниточку з голови. На цей раз взяла трішечки більше оченятка, але ж я думаю, не мають бути всі ведмедики прямо один в один. Вони мають трішечки відрізнятися. Тому також я продовжую в'язати ведмежаток. І скажу вам, щоб в мене була така, знаєте, причина. Я хочу до кінця цього тижня вив'язати ще 4 тіла. Ось такий в мене план. Значить, ще 4 тіла ведмедиків і відв'язати перший етап на коалу. Тому я побігла працювати, з вами побачимося або в кінці цього тижня я зроблю підключення, або якщо буду ще щось починати, то, скоріш за все, вам покажу. Друзі, привіт! У мене вже 13 травня, понеділок, і я вам хочу розповісти, що я встигла зробити за минулий тиждень, і також, що я трішечки вже встигла зробити сьогодні. Значить, я розповідала, що хочу на минулому тижні встигнути здати перший етап коали, щоб отримати другий. І ось моя коалочка готова. Я все-таки вирішила використовувати ось цей жовтий колір велюр. Мені ця нитка, звичайно, трішечки менше подобається, але її ж треба також вив'язувати. Тому вирішила використовувати її. Ось така от довга коалка виходить. Вона буде сидіти. Мабуть, треба трішечки під щось підпирати, бо тут ніжки, бачите, вони в'язані не по центру низу, а вони трішечки збоку. Тобто так от спереду. Мабуть, її можна буде взагалі на щось посадити, звісити ніжки. Буде прикольно. Значить, перший етап коалочки я здала, другий отримала, але продовжувати його в'язати я буду після того, як завершу в'язати своїх ведмедиків. І по ведмедиках. Значить, 6 тушок готово. Скажу, що не всі 6 я встигла відв'язати за минулий тиждень. Ось ця була остання, бо бачите, тут ще не закрита голівенька до кінця. Я не стягнула ці 6 петель. Я голову завершувала вже сьогодні. Але, в принципі, зі своєю такою задачею, яку я собі ставила, я поставила. Окрім цього, я сьогодні ще вив'язала для всіх цих ведмедиків вушка. У мене було зв'язано лише 3, я дов'язала ще 9. Тепер в мене є 12 вушок. Хвостики в мене вже всі були зв'язані. І я відв'язала ще 6 мордашок. Ось в мене вже є тут приготовлені носики. Я їм буду вставляти отакі от коричневі носики. Повставляю носики і буду збирати цих ведмедиків докупи. І як виявилося, що вони тоді неправильно порахували, і їм потрібно не 8 ведмедиків, а 9. І я запропонувала, так як моя донечка також буде отримувати такого ведмедика, як в подарунок, одного зв'язати не з плюшевої пряжі, а зв'язати з бавовни. Бавовна плюс акрил. І хочу для цього використовувати джинс. У мене є 2 таких от кольора. Це джинс 7, а це джинс 48. І я не знаю, який саме, на якому з них зупинитися. Тому що, якщо брати саме, давайте візьмемо одного ведмедика, під такий колір, то і 7 не підходить, і цей теж трішечки не підходить. Тому я трошечки в розгубленому стані, бо не знаю, який використати. Якщо чесно, більше я схиляюся саме до цього. Він такий більш, не знаю, бежево-коричневий, ніж 7 джинс. Побачу. Мені цікаво зв'язати навіть з джинсу, для того, щоб подивитися, показати вам і, в принципі, самі взяти 2 однакові іграшки і зв'язати їх з плюшу і з джинсу, порівняти їхні розміри та габарити. А по-друге, в принципі, в моєї доні є декілька іграшок з плюшу, але вона ними не дуже сильно бавиться, бо вона тягне ще все до рота, в неї знову лізуть зуби, і плюш все-таки сипеться, мені це не дуже подобається. Тому я хочу її зв'язати саме з джинсу. Що ж, розповім, що я планую робити далі. Це зібрати докупи ці 6 тушок. Не знаю, сьогодні навряд чи я вже встигну ці 6 зібрати. Було б добре, щоб я попрошивала їм хвостики, вушка.
Можливо, навіть і не всі. Побачимо, скільки буде часу, тому що вже пізній вечір, скоро лягати спати. Ось так. Тому завтра я буду також працювати над збиранням цих ведмедиків і, можливо, почну вив'язувати ще одного з джинса. Можливо, ще ніч пересплю і вирішу, який саме колір використовувати. 48 чи 7. Отак. Тому я працювати, а з вами побачимось, коли в мене вже хоч щось буде готово. Що ж, почала я вив'язувати одяг для ведмежаток. І в мене отака от буде суконька біленька. Я ще не поховала ниточки. І думаю, що, можливо, ще, так як в мене було в такій молочній сукні, по рукавам ще йшли в'язочки. Можливо, також добавлю ще в'язочки. І зв'язала ось такий чорний комбінезончик. Також ниточки ще не поховані. У дівчинки ще буде солошка з бантиком, а у хлопчика буде метеличок на шиї. Тільки минулий раз, я як робила пробну версію, я того метелика зашила на шийці, тобто його зняти не можна, і от зараз думаю, як краще зробити. Придумати якийсь варіант, можливо, на кнопочці, щоб цей метелик знімався, чи ні. Нехай буде стаціонарно на ведмедику. І давайте я буду одягати і розкажу вам ще одну свою таку проблемку. Виявляється, я ж тоді брала ниточки, отакі от біленькі, на сукні. Я собі порахувала, що мені потрібно на 5 ведмедиків, і я взяла 2 моточка, вони 50-грамові. Я вирішила, що на 5 ведмедиків мені вистачить. І на 5 суконь мені вистачає. Але так як мені потрібно тепер 6 дівчаток, то я не знаю, можливо, я куплю ще один моточок таких ниточок. В принципі, така біленька, вона зайва не буде. А можливо, в мене ще є біла нитка, типу Єрнард Велюр чи щось таке. Теж, типу, тонше за звичайну плюшову ниточку. Можливо, зв'яжу суконьку з нею. А можливо, перероблю трошечки схему цієї сукні і зроблю з 120 на 100 метрів, звичайної біленької пряжі. Побачу. Коротше, над цим я ще думаю. Ось такі в мене виходять ведмедик-дівчинка. Тут ще буде гудзичок. От для нього є в мене петелечка. І буде на голову ще пов'язочка. Ось такий хлопчик. Тут, як ви бачили, коли я вдягала, є дирочка для хвостика. І на шийці буде ще метелик. Така солоденька парочка. І скажу вам ще, що я тоді, як в'язала пробний варіант, я схему на самих ведмедиків записувала, я навіть її в процесі переробляла, і в мене це все записано. А як я в'язала одяг, я не записувала. Тому мені ще прийшлося... я просто взяла старий одяг, який в мене був зв'язаний з іншої ниточки, порахувала кількість петелечок і рядочків, які я набирала, і повторила одяг. Тому буду далі їх одягати і думати, що робити ще з 6-м ведмедиком, дівчинкою. І ще забула вам розказати, що в мене, по ходу, травень місяць, це буде ведмежий бум. Я залишала заявочку на постійного тестувальника іграшок від майстрині в інстаграмі, це витворяшка Toys, від Ліни, і вона запропонувала мені і іншим дівчаткам, яких вона вибрала, взяти участь в такому пробному тестуванні до пробної групи. І там буде також ведмедик. Тут я десь зараз ставлю його фотографію, який це має бути ведмедик. І мені до понеділка, сьогодні в мене вже четвер, 16 травня, до понеділка 20-го, мабуть, числа, 20-го, мені потрібно того ведмедика зв'язати. Тому на цьому мої ведмедики не залишуються. Добре, що в мене ще залишається така пряжа, в мене ще 2 чи 3 моточки лишилося, тому ведмедик буде також з такої ниточки, але він буде більший, може рази в 1,5. Ось такі у мене новини. Всім привіт! Щось я до вас дуже давно не підключалася, але я дуже інтенсивно і наполегливо працювала. І хочу вам показати ж результат своєї роботи. У мене вже сьогодні 21 травня, і мої ведмедики сьогодні будуть передаватися моїм замовникам, брату та його нареченій.
Ось таких у мене вийшло, дивіться, 6 дівчаток. Давайте я приберу коробочку і покажу вам їх трішечки поближче. 6 дівчаток. Такі вони мілашки. Вони наче в'язалися всі за однаковим описом, але все одно оформлення мордашки вийшло різне. Тим паче я використовувала трішечки інші оченятка. В мене тут очі 9 та 8 мм, тому вони виглядають трішечки інакше. Значить, ось 2 красуні, 3, 4, 5 і 6. Давайте розповім вам, значить, за дівчаток. Я казала, що суконьки я в'язала із пряжі Yarnard Dolce Baby білої, і мені на одну суконьку не вистачило нитки. І ось оця в мене суконька, вона зв'язана з іншої нитки. Це Ayaz Baby Fine. В'язала я так само гачком 3,5, і оця сукня мені, ну, якщо чесно, дуже не подобається, тому що ця пряжа порівняно з Dolce Baby набагато така, ну, тугіша, жорсткіша, якщо це можна так сказати. Ця прям така м'якесенька, як зефірка. То ця вона більш така тримає свою форму, можна такі загини на спіднички зробити. І цьому ведмедику я також зробила таку солошку з цієї ж нитки. І в мене ще не вистачало пряжі на 2 солохи, тому 2 солохи, бачите, що я трошки не прибрала, ще пушок. 2 солохи я ще дов'язувала звичайною плюшовою пряжею, та що 120 грам на 120 метрів на 100 грам. Але, в принципі, типу, воно не дуже сильно кидається в оченятка. Ось для прикладу. Ні, ну, виглядає трошки інакше, але все одно загальну картинку воно не псує. Куди ти тікуєш? Як би їх так гарно вам розставити, щоб зараз ще докласти хлопчиків. Значить, мої дівчатка. І в мене є ще до них 3 джентльмена. Ось такий один. Значить, бантики я зробила ззаду просто на зав'язочках. Їх можна буде розв'язати і зав'язати, якщо необхідно. Один хлопчик, другий хлопчик і третій хлопчик. І, значить, в мене ще є до них 3 джентльмена. Є 3 джентльмена, і буквально пару днів тому до мене подзвонила наречена мого брата і сказала, що вона прорахувалася ще на одну іграшку, і мені потрібно зв'язати ще одного хлопчика. У мене якраз ниточки залишилися, і я вже сьогодні почала в'язати. Цю іграшку я вже буду віддавати не сьогодні, я візьму її в суботу на саме весілля. У мене відв'язалося тільце, і я почала в'язати голову. Я, ймовірно, сьогодні її закінчу, але ми зустрічаємося сьогодні після обіду, тому до цього часу я не встигну доробити, бо ще ж потрібно зв'язати одяг. Тому ще один ведмедик в мене буде, в мене він в роботі. І, як ви бачите, ці всі ведмедики однакові. В одному із своїх попередніх підключень я казала, що свої донечки я б хотіла зв'язати ведмедика з джинсу, отак. Але я передумала. Я вирішила не вирізнятися, як то кажуть. Нехай всі ведмедики будуть однакові, а з джинса ведмедик я ще встигну зв'язати, і буде він також або їй, або, можливо, комусь подарую, чи піде на продаж. І окрім цього, цих 9 ведмедиків, у мене зв'язалося ще ведмежатко з тестування від витворяшки Toys. І давайте я вам покажу його ще так. Він з таких самих ниточок. Такий самий носик, тут трошечки більші оченятка, ну і трошечки інша схема. Давайте я зараз приберу ці 9 іграшок і трішечки ближче покажу вам це ведмежатко. Значить, ось такий красунчик в мене вийшов. Він в мене вийшов більший, ніж в майстер-класі, який я тестувала. В майстер-класі він мав вийти десь 22 см, в мене вийшов вже 27 см. Я в'язала гачком 4 мм. Зазвичай, і ось, наприклад, цих ведмедиків я в'язала на 3,5. І, можливо, мені саме полотно на 3,5 подобається більше, ніж на 4.
Але чому б інколи і не спробувати поекспериментувати. Тим паче, що в майстер-класі майстриня Ліна в'язала саме четвіркою, і мені було цікаво порівняти витрати її пряжі, мої та розміри, які вийдуть. Я думаю, що, можливо, я в'язала трішечки розслаблено, аніж вона, бо в мене вийшов він більший, і витрата пряжі в мене також вийшла більша. Але все одно це не робить його гіршим. В нього є хвостик маленький, і він дуже-дуже милий, дуже-дуже класний. Якщо ви підписані на мій інстаграм, то ви вже його бачили. І, між іншим, з сьогоднішнього дня стартує продаж цього ведмедика. Посилання на майстриню я вам обов'язково залишу в описі під відео. І якщо ви бажаєте, то цей майстер-клас можна придбати. Мені дуже сподобалося тестувати іграшки Ліни. Це вже друга іграшка. Перша це була золота рибка. Майстер-клас дуже зрозумілі. Іграшки швидко в'яжуться, знаєте, ніби без води, все ясно, просто, і в мене що ведмедик, що до цього золота рибка зв'язалася просто на одному диханні. Тому я вам з впевненістю можу рекомендувати витворяшку Toys. І от, власне, над цими ведмежатками, над цією дюжиною я працювала весь минулий тиждень дуже активно. Треба було ж повив'язувати одяг, прошити гудзики, поховати всі кінчики, тому роботи мені вистачало. Я буду зараз ще на цих ведмежаток, мені потрібно прикріпити бірочки Handmade. Пакувати я їх буду просто в пакетик, тому що вони хочуть цих ведмежаток розставити на столику, за яким будуть сидіти дітки, і вони будуть просто стояти, опершись там на стаканчик, бокальчик чи на що. Тому мені потрібно тільки повісити бірочки Handmade, і сьогодні ці ведмежатка вже їдуть до своїх замовників. Якщо вам цікаво, то на цих ведмежаток на 9, і зараз в мене в роботі 10, мені пішло 5 моточків основного кольору, і 2 мотки, але вони по 50 грам цього білого дольче. Потрібно було брати 3, бо мені не вистачило, я одну сукню в'язала з іншої пряжі. І ще мені ж потрібно зв'язати одного хлопчика, і на нього в мене також не вистачить чорної ниточки, там залишилося дуже трошечки, тому штанці для наступного ведмедика останнього я буду в'язати з пряжі класичної, там де 100 грам, 120 метрів. Так. Я просто перерахую кількість петель, візьму, мабуть, гачок 4, щоб вони не були такі щільні, а можливо навіть 4,5. І просто зв'яжу по аналогії, але з іншої пряжі. Тому я зараз побігла вішати етикеточки на цих ведмежаток. І, не знаю, можливо, вам ще щось дознімаю, а можливо, вже більше і не буде нічого з мого в'язального життя, бо потрібно випускати відео, щось я давно не випускалася. Всім привіт! У мене вже сьогодні четвер, 23 травня. Я щось дуже довго тягнула з цим влогом, але, думаю, треба себе взяти в руки та записати, щоб показати вам, чим же ж я займалася протягом майже 2 тижнів, навіть трішечки більше. Я вам вставляла відео з підключеннями, де я в'язала дюжину ведмедиків. Насправді була не дюжина, маленьких ведмедиків я зв'язала на той момент 7, 2 в мене вже були готові. Я їм всім зв'язала одяг і зв'язала ще одного ведмедика за майстер-класом «Витворяшка Toys». І розповідала, що мені потрібно зв'язати ще одного ведмедика. І ось мій 10-й маленький ведмедик готовий. Хлопчик, якому будуть передавати цього ведмедика, та його мама, вони будуть на весіллі відсутні, тому ми вирішили вже, так як в мене був зв'язаний комбінезон сіренький, залишити його в сіренькому комбінезончику, цьому хлопчику ведмедика просто колись відправлять. Тому чорного я не в'язала, і мені, якщо знаєте, чесно вам скажу, і трохи мороки менше, тому що мені не вистачало пряжі на ще один комбінезончик.
і купувати нову ниточку я не хотіла. У мене взагалі є дуже велике бажання повив'язувати свою пряжу, яка в мене є, не купувати нічого нового. Це, звичайно, дуже важко. Я думаю, всі в'язальниці мене розуміють, але я таки намагаюся себе стримувати. Не завжди це виходить, проте намагання це теж добре. Тому цей ведмедик в мене буде в сіреньких штанцях. І нагадаю, що схема цього ведмедика – це моя схема. Я в'язала такий, як мені потрібен, за розміром і формами. Якщо вам цікаво схемка цього ведмедика, напишіть мені в інстаграмі. Посилання на мій хендмейд інстаграм буде в дописі під відео. Якщо буде багато бажаючих, то я оформлю цю схемку в канві і тоді нею поділюся. Отак, значить, таких в мене ведмедиків 10, і скажу вам зразу по секрету, що наречений з нареченою просто в захваті. Можливо, якщо вони зроблять якусь підйомочку на самому весіллі, в наступному своєму влозі я її вставлю. Це має бути дуже-дуже гарно, бо за дитячим столиком там мають бути також підписані імена і стояти ці ведмедики. Тому я сподіваюся, що буде дуже-дуже гарно і дітки будуть задоволені. А як все пройде, я вже вам розкажу в наступному своєму влозі. Тому з ведмедиками в мене все. І далі ж про весілля, на яке ми збираємося. Звичайно, можливо, це трохи і не на часі, але знаєте, як то кажуть, ми живемо один раз, і якщо не зараз, то коли це робити? Тут такі двоякі думки, але вони вже вирішили святкувати, нехай воно і буде. І я розповідала, що я планую зв'язати, я свою частину зв'язала, плаття для своєї донечки, і моя мама мала дошити їй спідничку. Показую вам зараз суконьку, але скажу одразу, що вона у мене не випрасована, тому що я її тільки попрала, висушила в сушильній машині, і хочу вам швиденько зняти відео, поки донечка спить, і в мене є така можливість. Тому це ще все буде випиратися, і буде просто дуже класно. Ось така сукня. В мене є ось такі зав'язочки. Вони мають попереду прив'язуватися в дирочки, прив'язуватися ззаду, і ззаду ще буде зав'язуватися бантик. Якщо я зможу, то я сьогодні ще зроблю фото на донечки або якесь маленьке відео. Але не обіцяю, тому що в неї настрій досить мінливий. І якщо що, то я вже також в наступному відео зніму підйомочку на самому святі, як буде моя красуня виглядати. Мені дуже подобається, що вийшло. І скажу чесно, що я тут в кінці тоді, розповідала вам також в попередньому підключенні, прив'язала ще один ряд стопчиками без накиду для того, щоб за той рядочок можна було пришити спідницю. Але тої довжини виявилося замало, і моя мама ще дов'язала один рядочок стопчиками з одним накидом, ніби трішечки іншою ниточкою, яка в неї була, але просто треба було трохи більше в'язати, щоб нормально підшилася спідничка. І окрім оцього платічка, ми з нею також домовлялися, що вона додатково пошиє ось такі от трусики, трусики-шортики, для того, щоб з-під платічка не виглядав підгузок. Це так, знаєте, всім мамам на замітку. І ще я хочу до її оцього образу зв'язати її сумочку невеличку через плече. Я вже почала це робити. Показую вам зараз. У мене є готовий, майже готовий, один квадратик. Я думаю, що розмір цієї сумочки такий буде. Я зв'яжу ще одну таку саму половинку, обв'яжу їх разом, тільки я ще не придумала, чи я просто складу дві деталі разом і обв'яжу стопчиками з одним накидом, чи, можливо, я добавлю сюди ще якусь стіночку по типу, також або стопчиків з одним накидом, або стопчиків без накиду, і ще буде така шлеєчка, ручка через... Я хочу, щоб вона була отак от через плечі, і маленька буде з нею ходити. Але через те, що воно диркаве таке, дирчасте, мені треба буде ще зробити сюди підкладочку. У мене якісь залишки тканини є, тому це не проблема. Тільки єдине, що в мене навіть є машина для... Як вона називається? Швейна машина. У мене навіть є швейна машина, але вона не працює, тому я буду це шити руками. Але, це небагато, тому я не переживаю. Задумуюся ще про те, можливо, сюди додатково вшити ще блискавку.
щоб можна було розстібати і застібати. Моїй доні дуже подобається гратися такими от замочками, тому як варіант, якщо я знайду якусь або рожеву, або отаку от бежеву в себе, то, можливо, ще додам сюди блискавку. Це буде їй так, хоч знаєте, ще одне невеличке заняття. Значить, це по моїм просуванням. Сьогодні я планую дов'язати ще один такий квадратик, обв'язати, зробити ручку, і якщо буду встигати, було б, звичайно, добре ще зробити сьогодні і підкладочку, але з виключенням світла, які зазвичай ввечері припадають, це виходить не завжди, ти не завжди встигаєш все зробити, що запланував. Але в мене ще є завтрашній день, тому я впевнена, що я за сьогодні-завтра цю сумочку подужаю і дороблю. Ось так. І хочу вам ще розповісти таку історію, в якій мені запропонували взяти участь. В неділю в моєму рідному місті, де я народилася, в Білій Церкві, буде відбуватися благодійна ярмарка. І на цій благодійній ярмарці буде безпрограшна лотерея. Мені зателефонувала моя вчителька з математики, вона випадково побачила мої іграшки чи в Фейсбуці, чи в Інстаграмі, я так і не зрозуміла толком де, і вона запросила мене взяти участь в цій безпрограшній лотереї. Вона хоче так зробити, щоб мої іграшки були на найвищому рівні цієї лотереї. І вона б навіть готова була купити мої іграшки, але я вирішила, раз це вже благодійний ярмарок і така благодійна, всі гроші будуть направлені на допомогу Збройним силам, то я іграшки свої просто їй подарую. Тим паче в мене є деякі іграшки, які я ніяк не можу продати, і взагалі останнім часом в мене щось з продажами дуже-дуже важко. Так, знаєте, зробиш приємне діло, я вже як з нею домовилася, мені ж так легше стало на душі, і думаю, нехай так буде. І зараз хочу вам показати, які іграшки буду їй відправляти, тому що відправити я її маю вже сьогодні, щоб вони точно до неділі прийшли, вона їх, я не знаю, як вона їх буде пакувати, можливо, сама подивилася, подумала, як вони будуть розставлені і так далі. Ось я вставила іграшки в корзинку, і давайте я вам буду по одній діставати і просто показувати, які іграшки свої я вирішила передати на цей благодійний ярмарок. Значить, я вибирала іграшки не дуже великі, для того, щоб вони були плюс-мінус в одній ціновій категорії, тому що квиточки будуть вартувати однаково. І великі іграшки мені, якщо чесно, трішечки шкода своєї роботи, шкода пряжі, бо вони, їхня, по-перше, і собівартість більша, і плюс моя робота. В мене все-таки ще десь далеко в душі жебріє надія, що я зможу їх продати. Тому вибирала такі невеличкі середні іграшки. Значить, перша іграшка – це ведренятко. Дуже класне, дуже прикольне. Взагалі, я думала, можливо, повісити сюди ще таку петелечку, і це міг би бути такий брелочок, але не знаю, можливо, як для брелочка воно завелике. Хоча, можливо, я відправлю її разом з іграшками, покладу декілька. В мене є такі спеціальні заготовочки, типу під брелочки. Якщо хтось захоче, то зможе собі з тих заготовочок вибрати і повісити на іграшку. Я думаю, що там, якщо це будуть купувати діти або батьки, то вони вже якось розберуться, як цю петелечку прикріпити до іграшки. Значить, перша іграшка – це ведренятко. Друга іграшка – це таке курчатко. Ко-ко-ко. Дуже класне, дуже миле, мені дуже сподобалася схема, і, в принципі, я із задоволенням зв'яжу таких ще, якщо мені будуть замовляти. Далі. Наступна іграшка – це таке от дракошка, або, як казав мій чоловік, що це якийсь д'яволятко. В'язала я його за майстер-класом Тетяни Мєдінцевої. Цей майстер-клас є на Ютубі, і я знаю, що багато українських в'язальниць також в'язали або маленького дракончика, це маленький, або в'язали великого. Мені, в принципі, майстер-клас сподобався, але оформлення іграшки займає стільки ж часу, як і в'язання самої іграшки. Тому це трохи напряжно, скажу чесно, і я не впевнена, що я хочу ще їх повторювати. Це третя іграшка. Четверта іграшка – це черепашка. Привіт-привіт! Така черепашка, в'язала я її за майстер-класом, який знайшла в Інстаграмі. Хто автор, я не пам'ятаю. Якщо вам якісь майстер-класи з цих іграшок будуть цікаві, то напишіть мені або в Інстаграмі, або в Ютубі. Я пошукаю, за яким майстер-класом я в'язала, і скину вам посилання. Далі.
Далі це таке зайченятко. Зайченятко я в'язала в одному із марафонів весною. В зайченятка є шапочка, є шарфик, шарфик також знімається. Тут дуже прикольно зв'язані вушки. Якщо ви бачите, вони йдуть такими косими лініями. Прикольна техніка, я її взяла собі, знаєте, на озброєння. І, в принципі, якщо буду в'язати ще якихось зайченяток, то можна для вушок використовувати. Єдине, що мені не дуже подобається в нього шапка, тому що вона з нього злітає. Але я в'язала все за майстер-класом і дивлюся на фотографіях, які викладали тоді дівчата, як звіт, у всіх вона така. Тому хай вже так буде. Таке зайчиня також піде на благодійність. Далі в мене ще колись давно зв'язалося ось таке жирафенятко. В нього ручки-ніжки на нитяновому кріпленні, вони шевеляться. Такий прикольний маленький карапузик. Далі, ще колись дуже-дуже давно я в'язала медузу. Медузу перевертня. Тут вона весела, тут вона сумна. Ця іграшка і ще одна, це ще мої довоєнні іграшки, вони в мене вже стільки часу лежать. І мені просто шкода, що вони лежать у мене в коробці, а так їх хтось виграє і будуть ними бавитися. Тому медузу я також передаю на благодійність. І ще з цієї ж категорії в мене ось такий от Among Us. Маленький, невеличкий. Сюди також можна додати петелечку як для брелочка і якомусь хлопчику. Я впевнена, що це буде до вподоби. Далі. Як почалася війна, це одна із моїх перших іграшок, які я зробила, коли ми виїхали з дому. Я тоді купила в якомусь місцевому магазині пряжі декілька моточків, купила там гачок, такий, знаєте, звичайний, двійку, без резинової ручки. Мені так незручно було в'язати, але все одно я старалася відволікатися. І цей бегемотик – це одна із таких моїх перших воєнних іграшок. Але він в мене також лежить без діла. Інші іграшки, які я зв'язала тоді в той період, вони вже або подарувалися комусь, або я їх продала. Ні, мабуть, я їх всі подарувала. Тому, думаю, цьому ведмедику також пора знаходити свій новий дім. Ведмедику, бегемотику. Далі. Ведмежатко за майстер-класом Марія Тойс. Марію, я думаю, багато хто знає, особливо з тих, хто в'яжуть іграшки. В неї канал в інстаграмі. І таке ведмежатко я також віддаю на благодійність. Ведмежатка тут карманчик, сердечко, можна щось покласти, якщо необхідно. В'язала з пряжі Ярнар Демін Вожд, і він такий вийшов, знаєте, трошечки пухнастенький, меланжевий. В принципі, прикольний, мені подобається. Далі. У мене ще є ось така от руденька панда. Я ще стосовно цієї іграшки вагаюся, передавати її чи не передавати. Тут дуже така кропітка робота, тому, чесно вам признаюся, я ще стосовно цієї вагаюся, але, мабуть, скоріше за все, я її також передам. Хто майстер, я не пам'ятаю, в'язала я також в якомусь із марафонів в інстаграмі. Він стоїть, опираючись на свій хвостик. Ось така от іграшулька. Потім в мене ще є маленька така ластівка. На ластівку я, мабуть, також повішу зараз петелечку, і буде вона як брелочок. В'язала я його в великодньому міні-марафоні. Так само, якщо вас цікавий автор, хто придумав цю іграшку, пишіть мені, бо шукати повністю всі майстер-класи зараз я не маю часу. Тому ця іграшка також іде на благодійність. І ще вчора я зв'язала два таких сердечка, одне червоне, одне жовто-блакитне. Хотіла зв'язати більше, але в мене немає часу. І, якщо чесно, я признаюсь, не маю дуже великого бажання чи натхнення зараз щось зв'язати. Мені здається, я маю на увазі іграшки. Мені здається, я якось останнім часом трошечки вигоріла у в'язанні іграшок. Можливо, через те, що я їх в'яжу вже дуже давно. І мені потрібно зробити якусь перерву, пов'язати щось інше. От зараз я хочу дов'язати сумочку для своєї донечки. І в мене ще є куплена пряжа. Я хочу зв'язати собі футболочку на літо. І хотіла б ще зв'язати доні. Там однакова ниточка не має вистачити, і мені їй
І в мене є ідея зв'язати ту футболочку в поєднанні бабусині квадрати гачком і спиці. Ідейка в мене якась в голові є, я думаю, що буду пробувати. І ще з іграшок я маю також зв'язати найближчими днями ще одне бавовненятко. Десь тут зараз я ставлю вам фотографію, якщо ви ще не бачили таких іграшок в мене на каналі. Я їх в'язала ще, мабуть, минулої осені, декілька штучок. Значить, це бавовненятко буде розігруватися за донат. Я сьогодні-завтра планую відкрити міні-банку. Мій тренер з кросфіту, я кросфітом дуже активно займалася до вагітності, він дуже активно співпрацює, волонтерить і співпрацює з 3-ю ударно-штурмовою бригадою і збирає гроші їм на пікап. Тому я хочу відкрити свою міні-баночку, щоб трошечки допомогти їм зі збором. І серед моїх донатерів, хто буде донатити на цю банку від певної суми, мабуть, від 100 гривень, серед цих, хто задонатить більше 100 гривень, я буду розігрувати ось таке от бавовненятко. Тому, якщо моя банка ще активна і у вас є можливість задонатити, будь ласка, приєднуйтеся, я із задоволенням внесу вас в списочок свого розіграшу і відправлю вам це чудове бавовненятко. Що ж, я наче розповіла вам практично все. Є ще деякі новини, але я їх вже залишу на наступний свій влог. Вам всім безмежно вдячна за підписку, за вподобайки, за коментарі. Не забувайте підтримувати наш україномовний YouTube, тому що наша мова, наша єдність – це є наша сила. Вам всім я бажаю мирного неба, поменше вам відключень світла, і щоб ваше світло в вашій душі ніколи не гасло. Все буде Україна, все буде добре. Бувайте і до наступних відключень.